юридичну академію в місті Харкові з відзнакою. Та у 2010 році я вирішив піти працювати до органів прокуратури Донецької області. Працював на різних ділянках в цій структурі, працював у таких містах, як Дружківка, Краматорськ, Артемів, Слов'янськ. Працював до цього ще в прокуратурі Донецької області, відповідав за кадрову політику прокуратури Донецької області. У 2015 році працював заступником керівника Краматорської місцевої прокуратури. Протягом 3 років відповідав за таку ділянку роботи, як нагляд за додержанням законів органами внутрішніх справ під час досудового розслідування. І у 2019 році рішенням Ради прокурорів, Всеукраїнської Ради прокурорів, мене було рекомендовано та призначено керівником Маріупольської місцевої прокуратури номер 1. Попрацювавши у 2019 році в місті Маріуполі, маю дуже чіткі уявлення про це місце, закохався у цей город та вважаю, що свої сили та навики, вміння я повністю віддам і гарантую, що буду ефективно працювати на вказаній ділянці роботи на користь нашої громади та муніципалітету. Дякую.